Лібе героїни андгера. Вітаємо вас, шановні слухачі. Сьогодні ви слухаєте тринадцяту лекцію першої серії нашого курсу, яка називається Хі бітте майн шлюсель. Ось, будь ласка, мій ключ. В попередній передачі в одній з кімнат готелю Європа вперше побачилися, а потім і ближче познайомилися, прибиральниця Ганна та портьє Андреас. Однак для Андреаса ця ситуація була не зовсім приємною. А винуватою у всьому була Екс, якій обов'язково хотілося привернути до себе увагу Ганни, а також пані Бергер. Вона постійно втручалася в їхню розмову, чим, звичайно, повністю збила обох жінок з пантелику. І коли пані Бергер запитала, чи є тут в кімнаті ще хтось, Екс відповіла: Я вія, так, ми. Потім до кімнати увійшов Андреас, а пані Бергер запитала його, що він тут робить. Але замість Андреаса їй знову відповіла екс, до того ж у першій особі множини, вживши особовий займенник Віа Ми. Зрозуміло, фрау Бергер здивувалася, почувши слово ми, адже окрім Андреаса, вона більше нікого не побачила. Ми сподіваємося, ви не забули, що екс є невидимкою. Тому логічним було запитання пані Бергер, чи Андреас завжди каже ми, маючи на увазі я. Андреас не знав, що йому на це відповісти. Його врятувала прибиральниця Ганна, яка вирішила представитися Андреасові. На я. Звичайно, в готелі не завжди є час для розмов і знайомств. Наприклад, сьогодні в бюро реєстрації готелю Європа дуже жваво. Люди прибувають і відбувають, звертаються з різними проханнями, про щось запитують. Ми підготували для вас чотири маленькі сцени. Послухайте першу з них ваше завдання зрозуміти, що дав пан Майєр Андреасові, що сказав при цьому пан Майєр. Guten Morgen, Herr you? You. Here, mein Schlüssel. An schönen tag noch. Auf Wiedersehen. Каже, Hier, mein Schlüssel. Oсь, mein Schlüssel. Here, mein Schlüssel. Докладніше ми пояснимо усе після третьої сцени. А поки що слухайте далі. Вчора ввечері одна жінка прибула до готелю і звичайно належним чином зареєструвалася. Сьогодні вранці вона знову прийшла до бюро реєстрації. Як ви думаєте, що Андреас повинен був віддати цій жінці? Що він говорить їй? ja, danke. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Андреас повернув жінці паспорт, який напередодні ввечері взяв у неї для реєстрації. При цьому він говорить. Ось, будь ласка, ваш паспорт. Hier, bitte. Hier, pass. У третій сцені до бюро реєстрації приходить постійний гість готелю доктор Тюрман. Андреас вже чекав на нього, бо на ім'я доктора Тюрмана прийшов бриф лист. Послухайте і спробуйте здогадатися, що загубив доктор Тюрман. Danke, es geht. Hier ist ein Brief für Sie. So. Ein Brief. Hm. Meine Brille. Meine Brille ist weg. Woher kommt denn der Brief? Aus Berlin. Entschuldigen Sie bitte, Herr Dr. Thürmann. Da ist ja Ihre Brille. Hm? Na, na <laughs> so was. Ich bin doch alt. <laughs> А що роблять з листом потім? Правильно, його читають. Для цього доктору Тюрману потрібні його бріллі окуляри. Але знайти їх він не може. Доктор Тюрман каже: іст век". мої окуляри зникли. Meine ist weg. А зараз ми пояснимо вам усі три сцени докладніше. Всі вони починаються з привітання, з побажання доброго ранку. Кудморн. Morning, Herr morning, Herr Dr. Як і належить вічливому портьє, у тих гостей, яких він вже знає, Андреас запитує: Як справи. Послухайте ще раз. Чи помітите ви якусь різницю між двома запитаннями? Wie geht's? Wie geht es ihnen? Перше запитання звернено до пана Майєра. Андреас формулює його так, як це прийнято у побутовій мові. Wie geht's? Як справи. Wie geht's? А звертаючись до доктора Тюрмана, Андреас використовує ввічливішу форму. Wie geht es Ihnen? Як у вас справи? Wie geht es Ihnen? Залежно від того, хто як себе почуває. відповідають так. Пан Майєр говорить Данке, гут. Дякую. Добре. Доктор Тюрман каже «Данке, ес гейт». «Дякую, так собі». «Данке, ес гейт». Потім пан Майєр віддає Андреасу ключ від своєї кімнати. «Хіє, майн шлюсель». «Хіє, майн шлюсель». Андреас повертає жінці її паспорт. «Хіє бітте, є пас». «Хіє бітте, є пас». Доктору Тюрману здалося, що він десь загубив свої окуляри. Майне брілле і ствек. Мої окуляри щезли. Майне бриле і ствик. Мабуть, це вам знайомо. Шукаєш всюди свої окуляри, а вони виявляються в тебе на лобі. Цього разу це сталося з доктором Тюрманом. Звичайно, Андреас одразу побачив, де знаходяться окуляри, і каже доктору тюрману: ось ваші окуляри. Та істя його бриле. У відповідь доктор Тюрман бурмоче, що він вже альт старий ich bin doch альт. На закінчення ми пояснимо вам, які присвійні займенники існують у німецькій мові. першій особі однини, коли мова йде про предмети, які належать тому хто говорить, вживають займенник – моє або «майне» моя. Mein Schlüssel. Mein Schlüssel. Meine brille meine brille. Так само як у випадку з неозначеним артиклем «ein», присвійний займенник «mein» стоятиме перед іменниками Чоловічого і Середнього роду. Der Schlüssel. Ein Schlüssel. Mein Schlüssel. Hier. Mein Schlüssel. Das Bier – ein Bier. Mein Bier. Das ist mein Bier. Займенник «майне» вживається перед іменниками жіночого роду. Так само як і неозначений артикль Айне. Brille. Brille. Meine, Brille. meine Brille ist weg. Присвійними займенниками, які вживаються у ввічливій формі, будуть І, ваш, Ваше. Або іре ваша. Ваш паспорт. Ваші окуляри». пас», «Іре бриле», «Іре бриле». У ввічливій формі другої особи однини, Тобто, при звертанні на зІ. «ви», перед іменниками чоловічого і середнього роду вживають займенник і ваш, або ваше Der Pass. Ihr Pass Hier bitte Ihr Pass Das Geld Ihr Geld Hier bitte Ihr Geld Ihr Stoit bei dem Die Brille Ihre Brille Hier bitte Ihre Brille У четвертій сцені знову з'являється екс. На її думку, Андреас, в якого зараз дуже багато справ і який зайнятий тільки своєю роботою, надто надовго залишив її без всякої уваги. Щоб чимось зайняти себе, екс грається з його речами і, нарешті, забирає в Андреаса його фюля авторучку. Ви знаєте, шановні слухачі, що Андреас та Екс звертаються одне до одного на ти. У таких випадках у другій особі однини перед іменниками чоловічого та середнього роду вживають присвійний займенник Дайн твій або твоє, а перед іменниками жіночого роду дайне твоя. Das ist mein Füller. Dein Füller? Ach so, das weiß ich doch nicht. Ist das auch deine Brille? Nein, Eck sei still, ich arbeite. Arbeiten, arbeiten. Der Mensch arbeitet immer. А зараз, шановні слухачі, на закінченні цієї передачі пропонуємо вам ще раз прослухати всі чотири сцени. Будь ласка, розташуйтеся якомога зручніше і уважно слухайте. Guten Morgen, Herr Mayer. Wie geht's? Danke, gut. Hier, mein Schlüssel. Danke und einen schönen Tag noch. Auf Wiedersehen. Andreas повертаe Jeans ihr Passport, jaki vona, na peredodniu Vecheri, zaleshile jomu dla reistratii. Guten Morgen. Guten Morgen. Hier bitte, Ihr Pass. Ach ja, danke. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Доктор Тюрман отримав листа, Однак він не може його прочитати, бо як відомо ніяк не знайде свої окуляри. Guten Morgen, Morgen. Herr Dr. Wie geht geht. es es Ihnen? Morgen. Danke, es geht. Hier ist ein Brief für Sie. So ein Brief? Hm. Meine Brille. Meine Brille ist weg. Woher kommt denn der Brief? Aus Berlin. Entschuldigen Sie bitte, Herr Dr. Thürmann, da ist ja Ihre Brille. Na, na so was. Ich bin doch alt. Aex, jak zawsze, chepleize do Andreas. Das ist mein Föller.